Закарпатська обласна рада співпрацює із 5 регіонами Чеської Республіки, зокрема по так званій програмі COVID-19 з Височиною і Устецьким краєм. Днями ж від останнього КНП Хустська ЦРЛ отримала цінний подарунок – дезінфікуюче приладдя, яке полегшить роботу медиків у боротьбі з коронавірусом. Сьогодні Хустська районна лікарня отримала дезінфікуючу рамку, яка допоможе в боротьбі проти ковіду. Це вже другий етап співпраці із Чеським домом. За словами Михайла Рівіса, при визначенні із чеськими партнерами, яким саме приладом забезпечити райлікарню, зосередились на проблемі захисту медиків. Розповідає, на придбання засобів індивідуального захисту Закарпатською обласною радою було виділено 113 мільйонів гривень коштів обласного бюджету. І на сьогодні, як свідчить Департамент охорони здоров'я, вони покривають всю потребу регіону. Проте ціль влади – максимально убезпечити наших захисників. Та і захисним обмундируванням ще треба вміти правильно користуватись. Ми почали розглядати питання, що би ми могли надати безпосередньо районним лікарням, коли у співпраці з нашими чеськими партнерами, то ми розглядали те, що найбільше ефективно може працювати зараз у цій ситуації саме по захисту лікарів. Адже відомо, що не тільки важливо одягнути комбінезони, засоби індивідуального захисту, а також правильно їх зняти і утилізувати. Це рамка, яка обробляє одяг при входженні в приміщення або при виході з приміщення, чим самим скорочує можливість рознесення інфекції COVID-19. Ми його отримали як допомогу від наших чеських партнерів. Я ще раз говорю, вартість їхній є від 80 до 140 тисяч гривень. Директор медзакладу Михайло Пристає розповідає, в Хустській ЦРЛ ситуація напружена. Понад 70% інфекційного і реанімаційного відділення завантажені хворими. Щодоби спостерігається постійний пацієнтопотік. Тож такий подарунок в цих умовах є і справді необхідним. Однозначно, що цей подарунок є надзвичайно важливим. Ну, я думаю, що ми його будемо розміщати все-таки на вході, цей апарат на вході інфекційного відділення, щоб працівники, які безпосередньо працюють із ковідними хворими, могли, виходячи і заходячи, все-таки проходити таку певну дезінфікуючу процедуру. Ну, але все-таки будемо збиратися з лікарями, я думаю, що будемо вже визначатися всі разом, де вона буде більш необхідна і потрібна. До слова, Хустська центральна районна лікарня невдовзі отримає ще один цінний подарунок від Чеської Республіки. Від гетьмана Височини ми отримали пропозицію на Закарпаття отримати 3 санітарні автомобілі, автомобілі швидкої допомоги, які один із яких буде безпосередньо переданий у Хустську районну лікарню. Варто додати, дезінфікуюче обладнання днями отримала і Іршавська районна лікарня. Чиновники сподіваються, воно допоможе встояти лікарям у цій нелегкій боротьбі із підступним вірусом, і ми разом поборемо недугу. Одне тільки але, аби люди були свідомими. Самий важкий період, коли ми дотримувалися, коли люди бачили, що треба дотримуватися, вони не так активно спілкувалися у ресторанах, не так активно ходили на весілля, на хрестини, по 300 чоловік, ми знаємо, да? не уникали масового скупчення людей. В нас була дуже гарна ситуація, епідемічна ситуація в області. На сьогоднішній день ми бачимо, що вона зростає. Якщо у нас така статистика, то щось ми робимо трішки не так. Я боюся, що ми таким розповсюдженням інфекції повернемося на першу хвилю і перші міри, які приймалися в першій хвилі. Мало того, що ми вбиваємо економіку, розтягуючи карантин. Якщо б ми дотримувалися, ми на сьогоднішній день мали вийти вже на дуже м'який етап карантину, але від свідомості людей дуже багато залежить. Якщо ми не будемо дотримуватися, не будемо здійснювати приволого прибирання, не будемо дезінфікувати приміщення, не будемо дотримуватися соціальної дистанції, не будемо дотримуватися носіння масок, ми будемо ще дуже довго виходити з цього карантину.